Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про перспективи розвитку аграрно-промислового комплексу, а загалом про український експорт, ми поговоримо в нашій студії з Олегом Юхновським, головою Комітету підприємців аграрно-промислового комплексу Торгово-промислової палати України. Я вітаю вас в нашій студії. Щиро вітаю. Остання новина, вона дійсно приємна для України. Це Європейський парламент затвердив подовження торговельних преференцій для України до 2015 року. 16. До 2016, на 2015 рік, до 2016 року. Тобто практично преференції діятимуть. Так. І основна частина цієї продукції, яка якраз буде в межах цих домовленостей, це складається аграрно-промисловий комплекс. Хотілося зрозуміти, про що йдеться безпосередньо. Ну, це надзвичайно важливе рішення. Тут декілька аспектів. Найперше, що Європейський Союз в односторонньому порядку надав преференції по цілому ряду товарних позицій, зокрема аграрного сектору, для експорту в Європейський Союз. Друге, наші аграрії ще рік практично будуть мати можливість для того, щоб підготуватися до практично повноцінного набрання чинності економічної частини угоди. Таким чином, ми будемо мати ще рік для того, щоб створювати певні умови для нормальної конкуренції з європейськими товарами. І третє, надзвичайно важливо, що Європейський Союз, попри тиск і лобістів Російської Федерації, прийняв таке рішення, цим задекларувавши підтримку України не лише з економічної, а й з політичної точки зору. Це діятиме та ж сама угода, економічна її частина, тільки в односторонньому порядку. Преференції будуть для України. В даному випадку преференції виключно для України. Такі ж умови доступу отримують європейські товари дещо пізніше, з моменту набрання економічної частини угоди. Окрім того, угодою передбачено перехідні періоди для цілого ряду товарних позицій, критичних, такі як молочна продукція, м'ясна продукція, яке таке інше, 10 років перехідний період. Це, знову ж таки, це додатковий період для того, щоб ми мали можливість адаптуватися, підготуватися до надзвичайно конкурентного ринку Європейського Союзу. Цим необхідно зараз активно користуватися. От дивіться, з літа вже діють такі преференції для України. От настільки аграрії змогли скористатися цими преференціями? І яка продукція має попит сьогодні на західному ринку? Про яку продукцію безпосередньо йдеться? Так, дійсно, суттєво збільшився експорт продукції АПК до Європейського Союзу майже на третину, і це дуже важливо, але щодо структури самого експорту, то тут я маю акцентувати увагу, маємо чотири групи основних товарних позицій, які, по яких ми експортуємо до Європейського Союзу. Це зернові, десь 1,5 мільярда гривень, це насіння олійних культур. В межах 500 мільйонів олія соняшникова, 600 мільйонів і відходи харчової промисловості. Ну, умовно, це шроти, висівки, фактично та продукція, яка використовується країнами Європейського Союзу для виготовлення комбікормів, для тваринництва і таке інше. Незначне відбулося підвищення експорту по таких позиціях, скажімо, як мед, кава там і таке інше, м'ясо або живі тварини, шкури великої рогатої худоби. Це основний перелік тієї продукції, які сьогодні експортуються до Європейського Союзу. Треба зважати на те, що умови доступу до цього ринку, навіть попри те, що діють преференції, доволі таки складні. От нещодавно європейці проводили певні ліцензування наших підприємств молочної промисловості. Ще потрібний час для того, щоб ці підприємства отримали дозвіл доступу до європейського ринку. Є цілий ряд питань внутрішніх. Прийнятий закон в новій редакції про якість, безпечність продукції, але потрібний час для його адаптації. 3 роки також в цьому законі передбачений певний перехідний період. Зрозуміло, що це доволі такий складний процес, який вимагає дуже швидких і оперативних заходів з боку влади, з точки зору умовно там формування компетентного уряду, розробки нормативно-правових актів, які необхідно для виконання цих законів. Але саме головніше, що ми маємо максимально зробити все для того, щоб підготувати наші підприємства, створити рівні конкурентні умови, для того, щоб вони завтра могли на рівні конкурувати із європейськими товарами. Щодо готовності ми продовжимо, але хотілося б ще повернутися до структури нашого експорту агропромислового комплексу. Наскільки вона змінилася? Адже і раніше ми заявляли і ту про пшеницю, і про сировин, більше сировина, ніж готова продукція.
А якщо йти про готову продукцію, це зовсім інший експорт, це зовсім інше сприйняття української продукції за кордон. Так, дякую. Структура майже не змінилася. Дуже гарне запитання. Я не дарма назвав товарні позиції, які ми експортуємо Європейського Союзу. На жаль, допоки експорт орієнтований, це товарна, це сировинний експорт. І ми маємо розуміти, що в подальшому зробити все для того, щоб все-таки поступово орієнтуватися на експорт готової продукції. Якщо ж розглянути торгівлю, більш зміну структури експорту, то тут є певні позитивні моменти, оскільки, скажімо, українська харчова продукція, продовольчі товари дуже активно в поточному році почали експортуватися в країни Близького Сходу, в Китай, Азії. Тобто не європейський, а країни третього світу. Я наголошував і ще раз хочу підкреслити, що для нас Європейський Союз найперше – це залучення новітніх технологій, залучення інвестицій, це створення, це підвищення конкурентоспроможного нашого виробництва. Треба зважати, що європейський ринок надзвичайно конкурентний і, власне, ми необхідно розглядати європейський ринок як шлях виходу на треті країни. Ви знаєте, мені сподобалося вислів, я не пам'ятаю, хтось з польських політиків, який сказав, що Україна отримала унікальний шанс з країн третього світу перейти в клуб перших. Але попри ці заяви, значною мірою, а можливо і повною мірою, залежить від нас, саме від українців, чи скористаємося ми цим шансом. Україна повинна мати все-таки диверсифіковані різні напрямки свого аграрного експорту, але якщо говорити про європейський, це для нас пріоритет має бути, зважаючи навіть на ті преференції, на ті поступки, які нам поки що робить Європа. Але чи не розслабляться аграрії? Адже отримавши рік таких преференцій і не маючи реальної конкуренції на своєму власному ринку, чи не доведеться потім ще завойовувати і внутрішній ринок, якщо піде тоді продукція з Європи? Тобто тут потрібно, напевно, і врахувати і ті можливості, які повинні, щоб мають зробити аграрії, і короткі терміни. Наскільки сьогодні здатні чи готові аграрії, активно включитися в таку роботу? Є дуже багато проблем, але бізнес зараз дуже активно перебудовується, дуже активно шукає нові ринки збуту. От, власне, це, про що ми зараз говоримо, міщується в короткий термін, таке конкретна спроможність нашої продукції. Це є надзвичайно важливо, і на цьому має бути зосереджена левова частина роботи. За півроку ви побачили якісь зміни, коли відкрився європейський ринок для українських аграріїв? Ви сказали, активно вони починають вже змінюватись, включатись. От хто конкретно, якщо мова йде саме про готову продукцію? М'ясо птиці, наприклад, сказали, що також один із напрямків, який може сьогодні Україна розвивати. Це є галузі, які зараз уже виробництво м'яса птиці, олійна промисловість, які успішно конкурують вже, в тому числі на європейському ринку. Вже традиційно, тобто потужно зараз заходять, виходять на ці ринки, в тому числі на ринки третіх країн. Але є галузі, над якими ще дуже багато потрібно працювати. Це м'ясомолочна промисловість, це галузь, яка несе зараз найбільші втрати. От якщо порівняти, втрата традиційного ринку колосальніші в нас, а практично експорту, скажімо, такої продукції, як сирів, в нас сьогодні, на жаль, мінімальний. От я наведу одну цифру. Ми до сирних війн, так званих, з Російської Федерації експортували порядка 140 тисяч сирів. Сьогодні ми маємо в Росії, сьогодні ми маємо 18 тисяч, показник і порівняльна база. Зрозуміло, дуже серйозні проблеми виникають, і от для таких галузей по критичних позиціях, звичайно, дуже багато проблем для того, в пошуку нових ринків, підвищення конкурентоспроможності. Ви дуже вірно ставите питання, що з моменту набрання чинності економічної угоди аналогічний доступ до нашого ринку отримують європейські товари. І чи не доведеться нам ще відвоювати ті позиції, які ми маємо на внутрішньому ринку? Так, зрозуміло, потрібно буде утримувати позиції на внутрішньому ринку. Тут не потрібно розглядати з точки зору економіки, держави і з точки зору споживача. Власне, внаслідок підвищення конкурентоспроможності однозначно виграють громадяни і прості споживачі. Тому що вони будуть отримувати більш якіснішу продукцію. Чим більше конкуренція, звичайно, чим конкурентніший ринок, тим буде привабливіша якість і, звичайно, ціна продукції. Тому в даному випадку, коли ми говоримо, що від того отримує безпосередньо кожна людина,
доступ до якісної продукції. Аграрний ринок поки що є таким локомотивом для української економіки, але разом з тим він є досить вразливим, адже не отримавши гідних позицій на європейському ринку, ми починаємо втрачати, раніше аграрники починають втрачати позиції на російському ринку. Уже Росія заборонила або обмежила рослинну продукцію ввозити на свою територію. От які втрати від нас будуть і які перспективи от розвитку в такому напрямку? Дуже складна ситуація складається в взаємовідносинах з Російською Федерацією. Дещо по-іншому є торгівельні відносини із країнами СНД. Україна збільшила експорт продукції сільськогосподарської до цих країн. З Російської Федерації ми, на жаль, несемо суттєві втрати. Нещодавно Міністерство економіки якраз оприлюднило показники, цифри можливих втрат, вже підсумки, торгівельний баланс. За 8 місяців поточного року. На сьогодні ми експортуємо продукції до Російської Федерації близько 870 мільйонів гривень за 8 місяців. Імпорт складає 430 мільйонів гривень. Зрозуміло, що це не ті показники, які ми мали навіть в минулому році. Російська Федерація зараз намагається і постійно декларує, що буде вводити додаткові заборони. Тобто в рамках діючої угоди про вільну торгівлю, де ми маємо певні пільгові умови поставки цієї продукції, вилучити і привести їх відповідність в рамках СОТ. Але ж необхідно зважати на те, що ми сьогодні маємо практично повну заборону. Повну заборону шляхом фітосанітарних, а реально адміністративних заходів, тому що ми, на жаль, не отримуємо підтвердження, які претензії, конкретні претензії Росія має до нашої продукції. Фактично діють абсолютно заборонні заходи. Виглядає так, що якщо Росія завтра запровадить через певний період, приведе у відповідність до норм СОТ, до середньозважені тарифи, то це буде вже не погіршення, а полегшення торгівельних відносин. Але необхідно розуміти, Росія, піднімаючи тарифи на нашу продукцію, цим вона перекладає певний тягар на свого споживача. Наша продукція в такому випадку, якщо не буде заборон, буде заходити, але вона буде заходити дорожче, і, звичайно, російський покупець буде платити дорожче за нашу продукцію. В даному випадку, я вважаю, що Україна сьогодні має симетрично відповісти на російські торгівельні обмеження. Так, є певні критичні позиції по молочних продуктах, але в даному випадку, коли ми говоримо про загальноторгівельний обіг, імпорт, структура імпорту з Російської Федерації, кава, цигарки, чаї, інша продукція, яка може 100% замістити, наші виробники 100% можуть замістити цю продукцію. Таким чином, це дасть можливість дещо трошечки підтримати наших виробників. І це, як на мій погляд, треба дещо відмежувати від загальнополітичних от таких речей. А з точки зору економіки, сьогодні Україна, ще раз наголошую, має робити відповідні симетричні кроки. Чому не робиться? Чому не робляться симетричні кроки? Чому синхронно ми не забороняємо ту продукцію, якої в нас достатньо? Не робиться тому, що ми не хочемо заглиблюватись в конфліктну ситуацію з Росією? Чи не робиться тому, що немає бачення і розуміння проблем, які виникають? Необхідно розуміти, що ситуація надскладна. Надскладна. Та ситуація, в якій перебуває політична і економічна Україна, військові, вона надскладна. І зрозуміло, таке рішення непросте. Але я ще маю наголосити, що доволі інертна Україна. Перший позов, от нещодавно задекларований там по овочевій продукції, звернення до СОТ, це перше звернення підготовлене. При цьому, що, даруйте, вже скільки років ми говоримо про торгівельні війни з Росією, скільки років практично... Суть – це впливовий механізм в таких ситуаціях? Певна інертна, врешті-решт, економічний захист власного виробника і відповідна реакція нашого уряду мають бути чіткіше і має бути надзвичайно оперативно. Давайте подивимося взаємовідносини з Білоруською Федерацією, до заборони експорту до Білорусі. Вдалося за рахунок таких кроків превентивних вирегулювати ситуацію, вийти на нормальні взаємовідносини. Сьогодні ще раз наголошую, цю частину необхідно певним чином дещо відмежувати від політичної і розглядати виключно з точки економічної, прагматично захищаючи власного виробника. От дивіться, давайте на завершення хочеться зрозуміти, якби ніби підвести риску під всім. Чи є сьогодні загальне комплексне бачення того, як має розвиватися аграрно-промисловий комплекс, зважаючи, що ці напрямки у нас все одно будуть розвиватися і отримують якийсь свій розвиток?
Європу ми повинні йти і піднімати свій рівень, і врахувати разом при цьому ми маємо, що ми втрачаємо Росію, і швидше за все, що найближчими роками воно так буде й далі продовжуватися. От ці фактори якось враховуються взагалі на баченні і на програмному орієнтуванні тому, як має розвиватися аграрно-промисловий комплекс? Допоки ми маємо задекларований один документ, який враховує власне реалії сьогоднішні, певно дає певну перспективу з точки розвитку, в тому числі агропромислового комплексу. Це стратегія 2020, задекларована президентом. В даному випадку необхідно говорити, що будемо сподіватися, що вибори. Ну, стратегія вибори, там декларації і заяви. Конкретика має бути туди ще прописана. Як це має виглядати? Вибори, сподіваємося, пройдуть. Сподіваємося, що дуже швидко сформується, будемо говорити відверто, про президентська коаліція, для того, щоб оперативно швидко приймати рішення. Сформований уряд. І в даному випадку вже питання стоїть, наскільки оперативно уряд буде приймати рішення і реалізовувати ці реформи. До цього часу, даруйте, ми маємо, як і мали до цього, виборчу риторику, демагогію і популізм. І його дуже багато. Реальних змін на сьогоднішній день в сфері АПК сьогодні ще дуже і дуже замало. Тому в даному випадку необхідно говорити про те, що завтра уряд тільки приступає до роботи і крок за кроком реально втілює конкретні рішення, які вкрай необхідні сьогодні, в тому числі для агропромислового комплексу. Тому що дуже багато питань з дерегуляції, так, це дуже гарні розмови, але в сфері виробництва харчових продуктів все залишається на тому ж рівні, на жаль. І декларування, вибачте, і обмеження рівня рентабельності. Ми говоримо про конкуренцію з європейським ринком, при цьому застосовуємо по сьогоднішній день абсолютно архаїчні радянські методи управління ринком, адміністрування цін і таке інше. До цього часу зволікається створенням компетентного органу, єдиного компетентного контролюючого. Бізнесу абсолютно не зрозуміло, хто буде контролювати, яким чином. Є певні розробки, так, є певна ідеологія, але чому практичних кроків не робиться в цьому відношенні? Від цього значною мірою залежить, наскільки завтра інвестор буде інвестувати, але ж, адже ми маємо катастрофічне падіння іноземних прямих іноземних інвестицій в нашу економіку, в тому числі в аграрний сектор. Ну, даруйте, але я ще хочу сказати, що нарешті маємо перестати спекулювати на тематиці урожаю і експорту, сировинного експорту, а перейматися конкретними проблемами підвищення конкурентоспроможності нашої сільськогосподарської продукції і, найперше, нашого продовольства. Дійсно, будемо сподіватися, що саме так і станеться. Олег Їхновський, голова комітету підприємців агропромислового комплексу Торгово-промислової палати України, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, нашим глядачам. Дякую за увагу до парламентського. Залишайтеся з нами надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.